Вас вітає незалежний волонтерський канал Diaspora.ua. Ми об'єднуємо українців світу і світ для України. Вітаю наших глядачів та слухачів. Сьогодні ми будемо розмовляти на тему виборів в США та війни. Пані Оксана, чому, на вашу думку, в Україні така істерія на тему виборів в США? Так, це досить дивна ситуація, тому що таке враження, що вибори в Америці мають прямий вплив на життя в Україні, на перебіг війни. В якійсь мірі це має право на існування, така думка, але, власне, ви це назвали дуже гарним словом «істерія». І це виглядає так, що та увага є перебільшена, та увага є неоднозначна, тому що Україна подає, українські мас-медіа подають ситуацію американських виборів невірно, непропорційно, неоднозначно. І через те, власне, вводиться в оману наша українська спільнота, тому що занадто багато уваги привертається тому, як Америку фактично Україна розділяє, бо так подають всі оті події, власне, пов'язані з американськими виборами в Україні. І ми, напевно, в наших розмовах зараз постараємося якимось чином цю ситуацію вирівняти і пояснити. І, напевно, я вас запитаюся все-таки відносно нашої діаспорян, от щодо виборів у Америці, за кого голосувати нашим діаспорянам? Дайте нам свою думку і поясніть, чому. Ну, щоб дати відповідь на це питання, потрібно зрозуміти, напевно, чому війна розпочалася. Адміністрація Байдена своїми діями посприяла і дала зелене світло для вторгнення, на думку багатьох. Але коли ми говоримо Байден, ми розуміємо, що це демократична партія, тому що демократична партія – це централізована система управління, така сама, як і при соціалізмі, де все вирішується наверху. Отже, дії Байдена, які посприяли і дали зелене світло для вторгнення. Я буду називати так не по порядку, можливо, але по пунктам. В перший день в офісі президента він зняв санкції з Північного потоку 2, і це дало Путіну мільярди доларів США в бюджет. Заборонив видобуток нафти, енергоносіїв в США, через що підвищилась ціна на світовому ринку. Це дало, знову ж таки, Путіну ще більше мільярдів доларів США. Зрадив союзників, залишив громадян США в Афганістані, віддав ворогам талібам військову базу із сучасною зброєю. І в цей час, ми знаємо, Зеленський якраз приїхав до США просити зброю. Байден протримав його два дні, і після того, як закінчив виведення так зване військ з Афганістану, зустрівся Зеленським, і зброї Україна не отримала, а залишилися Талібан. Байден вивів військові кораблі США з Чорного моря, і це означає, віддав море Путіну. Вивів військових інструкторів США з України. Здав плацдарм Білорусь в Путіну. Декларував, мовляв, мале вторгнення в Україну – це ніби окей. Перед повномасштабним вторгненням Путіна посилав до Москви директора ЦРУ Бернсона на таємні перемовини. Адміністрація Байдена не призначила посла в Україні навіть вже більше року до війни, а навпаки вивела посольство США. Байден чітко дав зрозуміти, що шлях до вторгнення росіян відкритий. Запропонував Зеленському покинути Україну замість виконання Будапештського меморандуму. Генерал Мілі також запитав Залужного, чи є в нього план до евакуації. Байден попросив Конгрес виділити допомогу Україні в розмірі 36 мільярдів, якому 20 мільярдів Україні, але жодного на озброєння. Республіканці наполягали на додатку ще 6 мільярдів саме на озброєння. Із цих 6 мільярдів Байден давав маленькими порціями по 300-400 мільйонів, а 2,1 мільярда залишились невикористані, і Україна не отримала їх. Адже термін використання був 31-й. Ми всі знаємо про це, крім українців. В січні республіканці запропонували закон про ленд-ліз для України, але Байден тягнув до останнього, 9 травня дня, і він порушив цей закон про ленд-ліз. На даний момент ленд-ліз не працює. Я думаю, що цей список можна було продовжити, але це основні тези, через що українцям не варто голосувати за демократів, тому що вони виконують накази Байдена, які не сприяють закінчити і перемогти Україні. Пані Оксана, чому українці так впевнено обговорюють небезпеку от перемоги республіканців, консерваторів? Я, власне, це явище назвала, як ви згадали, істерією. І
така інша метафора мені приходить на думку, що просто якимось чином для нас це є безпідставно, але ми бачимо, що в Україні буквально йде якийсь процес сатанізації Республіканської партії консервативних сил. І цей процес не має жодних підстав, на нашу думку, тому що ми бачимо все, як відбувається насправді тут зсередини. Але для українців, які не мають доступу до інформації з перших джерел, які читають тільки заголовки, які читають тільки перероблену вже подачу інформації з уст журналістів, з-під їхнього пера, і, власне, спотворюється картина взагалі американських реалій. Тому що, як не дивно, українська преса, українські політики, українські, скажімо, люди, які репортери, які журналістами себе називають, які подають щоденні рапорти про все, що відбувається в світі, вони подають, власне, події в Америці зовсім в іншому неправильному світлі. Вони вводять в оману нашу українську спільноту. Тому що вони розповідають тільки про позитивні сторони демократичної партії. Вони подають, що, власне, вся допомога, яка йде в Україну, це є заслуга демократичної партії. Вони забувають такі моменти пояснити українцям, що у нас є двопартійна система і допомога Україні також є біполярна. Тобто вона є біпартійна, біполярна, вона складається взагалі з двох частин. І от та частина консервативних американців, до якої ми належимо, це не обов'язково тільки республіканці. Наприклад, я взагалі не є республіканкою, але я себе рахую суперконсервативною, таких є мільйони американців. Нас є, напевно, більше як 100 мільйонів, можливо, дійсно більше як 100 мільйонів. І в результаті, що ми маємо? Гроші, які йдуть в Україну, це гроші платників податків. Ми є всі платниками податків. Так сталося, що сьогодні в Білому будинку є адміністрація демократична, але це не означає, що вона робить все для України зі своєї кишені. І українцям було би варто пам'ятати, що, власне, кожен американець платить податки, і ті податки виливаються в ті гарні мільярди доларів, на які закупляються воєнне обладнання, військова техніка, боєприпаси. І це є фактично образою для нас, консерваторів, які якимось чином виключені з того списку, в якому дякують і висловлюють повагу українці американцям за допомогу. І це є ця провина лежить абсолютно повністю на мас-медійних системах України. Тому що це вже інша тема розмови. Чому вони так роблять? Напевно, тому що їх гроші. Їх утримує демократична партія. Чому республіканська партія тут не є аж так присутньою? Ну, тому що, напевно, українці мали би трошечки звернути увагу на таке паралельне залучення американських політиків, які представляють консервативні сили, до життя в Україні. Наразі ми цього не бачимо. І через те, власне, ота демонізація просто спотворює розум українців, і їхні реакції є дуже-дуже неправильною. Але, знову ж, ми будемо намагатися виправити ту ситуацію в майбутньому, тому що ми бачимо ті думки, такі екстра, якісь такі дуже категоричні, які вириваються з поодиноких республіканців, вони не є уособленням думок консервативних жителів Америки. І, власне, я хочу продовжити тему. Ви дуже гарно розповіли нам про свою позицію, про пораду, власне, українським діаспорянам, за кого голосувати. І я б хотіла вас трошки більше запитати про деталі, власне, чому, чи ви маєте якісь такі ще серйозні цифрові фактичні докази, які, власне, обґрунтовують вашу позицію? Війна без фінансів неможлива. Для того, щоб розпочати війну, потрібно мати три речі – фінанси. А звідки в Росії фінанси? Як казав Джон Маккейн, сенатор, якого всі знають в Україні, Росія – це бензоколонка, яка рахує себе за країну. Основний бюджет Росії складений із продажу на нафту. Найкращим підтвердженням є от статистичні дані надходжень до бюджету Росії від продажу нафти та газу. І ми бачимо, що 61% з продажу
якраз енергоносіїв. Значить, якщо ми зможемо знизити або припинити продажу енергоносіїв, то й грошей на війну в Росії не буде. А хто впливає на ціни на нафту? До недавнього часу це були ОПЕК, але до приходу Джо Байдена в офіс завдяки новим технологіям гідророзриву США перетворилися з найбільшого користувача в найбільшого виробника енергоносіїв у світі. А дехто вважає, як екс-секретар Помпео, що США могли і можуть забезпечувати нафтою не тільки себе, але й решту світу. Але тут сталися вибори, під час яких переміг Байден, в якого у переводі виборчої кампанії записано, що він оголосить війну з викопними енергоносіями. Оце, на його думку та думку демократів, руйнує планету і впливає на клімат. Ця обіцянка опублікована на сайті Білого Дому, і кожен може зайти і прочитати, що в пріоритеті адміністрації Байдена зараз. От на першому місці та хвороба, на другому це база зі змінами клімату. Тобто він обіцяв заборонити використовувати нафту, і це записав на сайті навіть Білого Дому. І по-перше, це, звісно, тільки бездоказова теорія, але в нас інша тема. От коли Байден прийшов в Білий Дім, то почав виконувати свої обіцянки. В перший день на посту заборонив видобуток нафти, як я вже згадував. Так як США найбільший споживач, то і виник відразу дефіцит, і на енергоносії цим Байден підняв ціни на нафту у всьому світі. Є статистика, під час демократів-президентів ми завжди бачимо, що нафта, ціни нафти йдуть до верху, і цим, звісно, наповнюється бюджет Росії. Тед Круз попереджував про це публічно. Якщо ми побачимо в Києві танки, то це буде вина Джо Байдена. Крим теж так само був анексований при демократії Обамі. І ми бачимо, ціни на нафту зараз приваляє наповнення бюджету, Росія купує зброю в інших країн. Якщо хтось хоче, щоб фінансування Путіна продовжилось, мусить голосувати за демократів. Пані Оксана, що Україна мала б зробити, щоб США не мало сумнівів, що її потрібно далі підтримувати? Тут дуже цікаво складається ситуація, яку нам варто раз за разом пояснювати українцям. При тій ситуації, що Україна страшно ганить і, як я вже це назвала, демонізує республіканців, консервативні сили, це однозначно є видимим і в Сполучених Штатах. І можна собі легко уявити, що коли масово, буквально, у нас є таке слово humiliation, принижується і нищиться репутація дуже великої консервативної сили, яку фактично представляє половина Америки. І можна собі просто уявити по нашій українській приказці, що українці своїми діями просто плюють той колодязь, з якого їм придеться пити, і вони з нього п'ють зараз. І, власне, як це пояснити нашим, тим же ж мас-медіа, тим же політикам, які дуже однозначно висловлюють свої думки, не власні думки, ці думки запозичені, або вони є насаджені, що ой, це буде паніка, ой, це буде щось страшне, ой, що ж буде з Україною, коли прийдуть республіканці, вони ж такі всі страшні, недобрі, вони не люблять Україну. І, власне, тут ми бачимо, що можна було зробити дуже простий дипломатичний хід. І цим, власне, мали би зайнятися в першу чергу дипломати, тому що вони знають, як правильно пояснювати, як правильно сказати ні, коли це може бути так, або навпаки. І тут Україна робить величезну помилку. Замість того, щоб, якщо ті прогнози мають право на життя, і це, напевно, буде таке реальністю на наступному тижні, що більшість стане республіканською, консервативною, то замість того, щоб продовжувати свою агресивну, активну, таку нищівну позицію, буквально розбивання вдрузги от всіх ідей консервативної частини Америки, Україна мала би подумати, ну чекайте, це станеться без нашого впливу, це не наша країна. Це є країна, яка нам зараз допомагає, дякуючи якій фактично працюють всі державні установи України. Я навіть не говорю тільки про військову допомогу. І війна, слава Богу, ще точиться більш-менш, може не так, як би ми хотіли, активно. Та допомога йде, але вона таки тримає наразі Україну при житті. Всі державні установи.
та ж адміністрація українська, Офіс президента, чиновники, ті ж журналісти, які представляють власне владні структури, вони всі фактично мають зарплату з грошей, які посилає Сполучені Штати Америки. І в той же момент, якби вони собі просто собі уявили, ну давайте якісь мости налагоджувати, давайте показувати, простягати руку, що як би там не було, в Америці поміняється якимось чином влада, і нам з тою новою владою треба співпрацювати. Вони роблять страшенну дипломатичну помилку, навіть людську помилку. Не можна сваритися з сусідом, який, можливо, тобі в майбутньому допоможе і врятує тебе, чи твою хату врятує від вогню, чи ще якоїсь там страшної катастрофи. Треба налагоджувати стосунки. І це, власне, зараз має бути пріоритетом. Можливо, це ще не є зовсім запізно, але прошу до уваги прийняти те, що американці також слухають наші новини, американці також слухають наших журналістів, вони читають наші газети. І коли вони будуть бачити, що їх змальовують, ну, буквально якимись жахливими драконами, які не хочуть Україні допомогти, знаєте, вони можуть змінити свою думку. Так що ми тут не будемо такими просто оптимістами, що все буде добре. Має все бути добре, але для того Україна має прикластися. І ми маємо переконати українців, зокрема, людей, які відповідальні за думку українця рядового, власне, ті, які нам зверху читають свої думки, і переконати їх, що, шановні пані і панове, змініть свою позицію, змініть свою риторику, змініть свої теми і простягніть руку до тої частини американського суспільства, яка є половиною Америки, яка допомагає Україні. Ось так. І от, власне, на продовження тої теми я б вас хотіла запитати, пане Богдан, які, на вашу думку, канали в Америці, якісь відомі особистості, як вони, власне, реагують, як вони освітлюють, власне, такі теми? Ну, про ці теми говорять майже кожен день на республіканських консервативних каналах журналісти, економісти, представники енергетичних бізнесів, мільярдери, експерти всіх країн практично світу. Серед каналів США, які про це говорять, це насамперед Newsmax, Fox News, де от виступає багато цих експертів в галузі економіки та військової галузі, а також колишні та чинні законодавці США. Для прикладу, Майк Помпео, я вже говорив, і вони вважають, що найкращий безкровний спосіб допомогти Україні – це знизити ціну на нафту, дозволити видобуток нафти США, який був зупинений з початку президентства Байдена. А це зроблять тільки республіканці через те, що це потрібно для відновлення економіки США. І ці плани завжди збігалися з інтересами України. От, у випадку, коли при владі залишаться демократи, війна в Україні затягнеться, допомога буде надаватися лише в тій кількості, яка дозволить Україні утриматись на плаву із-за побоювань, що адміністрації Байдена, що збільшення допомоги може привести до ще більшої ескалації зі сторони Росії. А також от сьогодні стаття вийшла в Washington Post. Адміністрація Байдена буде тиснути на Володимира Зеленського, щоб він був схильний до переговорів з Росією. Це найгірший сценарій. Якщо ми проголосуємо за демократів, то є шанс, що такий сценарій дуже ймовірний, тому що ми знаємо, що зараз зброя дуже в обмеженій кількості поступає в Україну. Тобто вони вже спонукають до переговорів. Пані Оксана, як би ви коротко описали відмінності демократичної та консервативної влади для українців? Тут хіба можна до того питання підійти з гумором, тому що читати можна довгі лекції, але одна назва, що це є демократична влада, це є така фактично введення в оману українців, тому що, ну, суть, власне, демократії тут вже давним-давно почала зникати дуже різко. І так звана демократична лінія нашої демократичної партії перетворилася в щось таке, яке дуже мало нагадує правдиву демократію. Воно просто скотилося в бік отого лівацтва, того такого лібералізму нездорового, бо навіть лібералізм може бути здоровий. І якщо б українці, для прикладу,
не просто слухали якісь такі дуже гарні лубочні лекції певних демократів з запевненнями в щасливому майбутньому, так як це колись нам говорили наші діячі в Радянському Союзі, якби вони собі просто банально уявили, що ми тут стикаємося в щоденному житті, вони, можливо, трошечки переглянули власне ідею, що таке демократична влада для Америки, тому що це буде поширюватися і на Україну, якщо Україна цього не зрозуміє. Тобто, для прикладу, ну от ми вже говорили про те, що демократична влада намагається, так як це було в Радянському Союзі, тому що це найкращі паралелі, вона, грубо кажучи, пхає свого носа у приватний бізнес, вона хоче, щоб уряд контролював все, фактично все в нашому житті. Вони хочуть, щоб наші жителі залежали від уряду, від думок уряду, від подачок уряду, щоб малий бізнес фактично не грав серйозної ролі. Вони хочуть світ привести до такого глобального, глобалістичного знаменника. І це, як не дивно, має дати зрозуміти українцям, що це є такі відголоски з того минулого, в якому ми вже побували. Це є шлях назад до соціалізму, до комунізму. Якщо б українцям пояснили, що демократи в нас виробляють які чуда з нашим щоденним життям, їм би, напевно, стало страшно. Скажімо, кожен українець, який має дітей, якби він зрозумів, якій обробці психологічні, навіть фізичній, піддаються діти, підлітки, починаючи навіть діти з молодших класів в наших школах, які є державними, їм би просто стало дуже страшно, тому що зараз проводиться от власне політика відсунення батьків, отака лінія Павликів-Морозових, коли дітям просто впихають в голови дуже хибні ідеї і відсувають батьків від власне навіть участі в житті їхніх дітей. Ота вся наша то гендерне мракобісся. Ви собі уявіть, що ваша дитина може одного дня прийти додому і сказати, що мене вже посадили на курс гормонотерапії, тому що я хочу змінити свою стать. І коли мама зімліє в ту ж хвилину і татко кинеться в розпачі, що ж робити, поясни мені, вони навіть не дадуть можливості батькам прийти в школу і прийняти участь у житті і здоров'ї ваших дітей. Оце такі дуже-дуже прості речі, які мають надзвичайно велику вагу. З другого боку, уряд надає перевагу нелегальним іммігрантам, яких запускають до нас через задні двері, як ми це називаємо, через мексиканський кордон. І фактично ми всі працюємо на те, щоб забезпечити життя тим нелегальним іммігрантам без нашої власної згоди. Тобто уряд починає робити з Сполучених Штатів Америки, демократичний уряд, країну, яка якимось чином буде нагадувати скоро країну третього світу, або, що нам краще уявити, країну соціалістичного табору. І, власне, ці ідеї, якщо би нам подавали ту інформацію в Україні, а що ж такого доброго робить той же Байден, та ж його компанія, власне, вони не дбають за за країну свою, вони не дбають за наш народ, вони дбають за це, щоб отримати свою владу, щоб дійсно мати дуже гарні, серйозні оборудки з очищення чи зміни клімату, під які можна все списати. Вони дбають тільки за те, щоб навіть в ситуації з Україною, ви собі можете уявити, що якби вони дійсно хотіли припинити цю війну, для них є всі можливі, неможливі засоби. В даний момент використовується біля 1% військового бюджету Сполучених Штатів на допомогу Україні. А шум піднімається такий, що всі біди, які проходять в Сполучених Штатах, стаються тільки через те, що Україна така непокірна і Україна не хоче скласти лапки, отак, м'яко кажучи, і через це врятувати світ від інфляції, від росту цін на енергоносії. Інфляція, до речі, також спровокована нашою демократичною владою, тому що за попередньої влади, яка була консервативною, наше життя було зовсім іншим. І от, ну, це такий коротенький, скажімо, опис тих причин, про них можна говорити багато, але українцям треба трошки уважніше ставитися до вибору
друзів і до вибору тих, кого підтримувати, і до вибору тих, хто буде оплачувати майбутні проекти, які Україну будуть наближати до, власне, до рівня Америки. Це вже не та Америка, про яку ми колись говорили 30-20 років тому. Це була мрія кожного, ну, це була країна, така символ свободи, демократії, фрідом, як нам казали. Тепер в нас же цього нема, в нас робиться поліційна така держава, але нам це тут не подобається. Ми хочемо попередити українців, щоб вони трошки глибше занурювалися в ту різницю, щоб вивчали, щоб не вірили заголовкам і самі старалися зробити своє власне ставлення, свою власну думку, а не вживати ту вже перетравлену інформацію і не користуватися тільки чужими думками, бо це буде колись мати велику ціну і для України. І, власне, от ви так натякнули, що може бути такий варіант, що демократи залишаться при владі. Ну, я сподіваюся, що цього не станеться, але навіть якщо, ну, ми ж бачили, що сталося з попередніми виборами, це була дуже така непрогнозована ситуація. Якщо уявити, пане Богдан, що таки вони залишаться при владі, і ми будемо мати ще 2 роки до наступних виборів, ну, чи це буде такою якоюсь дуже вагомою віхою в відносинах Штатів і України, чи просто все залишиться як завжди? На що нам сподіватися в такому, в разі гіршого прогнозу? Як ви гадаєте? Ми знаємо, що з історії, наприклад, республіканці використали ціну на нафту для того, щоб знищити імперію зла. Це був всім відомий Рональд Рейган, який домовився з Саудовською Аравією збільшити видобуток нафти, що привезло до зниження цін. І 85-6 рік ціна впала на 2/3. І це, як вам відомо вже, це головне джерело експортних доходів було як для СССР, так і в Росії. І ці фактори прияли, щоб економіка перейшла в стагнацію СССР, і згодом СССР розпався. Коли от демократи залишаться при владі, в них ідея, яка записана на сайті Білого Дому, це боротьба зі зміною клімату. От вони вважають, що ця теорія абсолютно вона не знайшла консенсусу в науковому світі, і дуже багато видатних науковців кажуть, що це неправда, але тим не менше вони завжди будуть боротися зі змінами клімату і тим самим наповнювати бюджет Росії. І в такому випадку є загроза, що війна в Україні буде продовжуватися доти, доки не будуть при владі республіканці. Адже ми знаємо, що вони на перше місце ставлять зробити Америку величною. Тобто український лозунг «Україна понад усе». Це одинакова мета, як в республіканців, так і в українців. І це треба розуміти насамперед. А в демократів зовсім все навпаки. Тому логічно подумати в такий сценарій, коли вони виграють. В Україні війна може перетворитися на війну, як в Іраку чи в Афганістані, не дай Бог. Це на роки. Так, звичайно. І просто ми ще раз наголосимо, що не треба забувати, що колись до цієї влади, при попередній владі, при консервативній владі, при владі, яку лінію якої, скажімо, створив і підтримував Рейган, який, власне, і розвалив Радянський Союз. При тій владі в нас була Америка дуже сильна, до нас рівнялося півсвіту, нас поважали, нас боялися. Боялися в доброму розумінні, тобто ми були таким добрим поліцейським, який таким сторожовим псом, який утримував порядок на цілій планеті. Все різко змінилося, власне, після того, як адміністрація змінилася. Таке враження, що це був такий старт, такий стартовий пістолет, який дав, власне, волю тим всім темним, чорним силам, і найбільшою силою став Путін, який зрозумів, що ось зараз якраз настав час. Ось зараз якраз йому буде зелене світло, і йому дали фактично урочисту обіцянку з Білого будинку. Ми не будемо створювати перешкод, ми не будемо втручатися. Будь ласка, Володимир, іди і роби, що тобі треба. І тут, власне, я хочу таку гумористичну нотку внести на завершення.
як ви сказали, що в партії нашої є основна тема, основна така думка, що ж найважливіше для Америки, для цілого світу, це завуальована схема, як відмивати гроші, як ховати гроші, як витягати гроші на свої потреби, власне, з тих грошей, які йдуть на боротьбу десь там в небо з кліматом. Я сподіваюся, що при хворій уяві наших демократів, які вже не знають, як краще цю ідею на свою користь вжити, вони не запишуть наступним пунктом в програму, що Демократична партія Сполучених Штатів Америки буде створювати нові групи, нові програми, будуть нові якісь грантові схеми писатися, як нам посприяти тому, щоб вчасно проходила зміна пір року на планеті Земля. Я сподіваюся, що до цього вони вже не додумаються, але це є фактично така гіпербола, яка пояснює думки, власне, тих людей, які намагаються керувати нашим життям. Ось так. Такі гумористичні нотки ми мусимо використати на кінець, тому що без гумору з тим просто нема ради впоратися. Ось така ситуація в нас. Так, і як не парадоксально, але багато людей, кандидати, наприклад, до Конгресу вважають найбільшою загрозою для демократії це Джо Байден, присутність Джо Байдена в Білому домі, тому що він віддав в руки своїм ворогам, як Росії чи іншим диктаторам Венесуелі, контроль за енергоносіями, а від цього залежить і економіка, і все інше. Можливо, в наших глядачів є інша думка, можливо, ми в чомусь помиляємось, то, будь ласка, напишіть нам коментар, і, можливо, ми навіть проведемо з вами якусь дискусію. Чому так? Можливо, у вас є інші факти. Тому... Так, пане Богдан, ми, власне, мали питання, от такий діалог, це були наші думки, але якщо нам наші глядачі напишуть свої запитання, свої якісь, може, трошки інші враження, ми з великим задоволенням зробимо списочок, і ми по ньому пройдемося, і ми дамо свою відповідь на, власне, такі думки, які цікавлять наших глядачів. Дякую. Так, дякую. Хочу нагадати, що від вашої підтримки залежить продовження нашої праці. Тому, якщо ви вважаєте, що наше відео корисне, цікаво, поділіться, будь ласка, в соцмережах та зі своїми друзями. Дякую за увагу. З вами були Богдан Боровець, Сана Давида та Діаспора UA. Слава Україні! Героям слава!